Минулими вихідними у селі Обільне Семенівської сільської ради відбулися урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства України та заснування села. Під час святкування мешканці населеного пункту змогли насолодитися виступами творчих колективів та отримали безліч щирих побажань на свою адресу. Першим зі словами вітань виступив Семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко. Хочу поздравить работников всех сельского хозяйства, пожелать хороших урожаев. Ведь от хороших урожаев зависит и наше благополучие. Всегда будет хлеб в доме. А если есть хлеб, значит в доме будет мир и достаток. И всех хочу поздравить еще раз с храмовым праздником, днем основания села. Село живет, будет жить, когда есть такие люди в этом селе. С праздником вас, дорогие! Депутат районної ради Микола Кишко у своєму виступі наголосив, що сільські мешканці – це годувальники всієї держави. Тому саме поліпшенню їх побуту має приділятись підвищена увага. Ще раз дозвольте мені поздравити всіх присутніх, пожелати крепкого здоров'я, пожелати довгих років життя, пожелати достатку і соціальних успіхів у вашій житті. А директор приватного підприємства «Теравом», яке знаходиться на території села, Сергій Зінченко, повідомив присутнім новину. Він наразі опікується створенням каплиці у населеному пункті. Я провів переговори з отцом Валерієм, це український патріархат, о том, щоб в нашому селі построїти часовню. Я думаю, якщо все вийде, вже, можна сказати, готовий є проєкт для будівництва. І на наступний рік, я думаю, якщо все нормально, ми, мабуть, заложимо фундамент і першу капсулу. В чому-то будуть допомагати, я думаю, наші сільгоспроизводители. Ну і ви, як односельчані, повинні теж будете, мабуть, вносити туди якусь лепту. У свято подарунки від сільської ради отримали найстарші мешканці села. Подяками відзначена творча молодь. Також подарунки для фельдшерського пункту передали Микола Кишко та Сергій Зінченко. За словами присутніх, урочистості допомогли їм розважитися та відволіктися від щоденних турбот.